Ціни на пальне пішли донизу. Замість звичного зростання цінників на стелах, бензин, диспальне та газ подешевшали подекуди на 4 гривні. Чому АЗС пішли на такі кроки? Чи дешевшатиме пальне і далі? З'ясовувала Ірина Ратушна. Пальне дешевше. Протягом січня ціни впали в середньому на 2-4 гривні. Водії зміни на табло помічають, але кажуть, гаманець цієї різниці не дуже той відчуває. Згадують, як було раніше, до початку повномасштабної війни. Скажу відверто, як їздив, так і їжджу. Єдине, що справді ціни менші, вони то стали, але по факту вони, ну, це не ті ціни, які були раніше. Передвигаюся на більш економні, ну, на більш економному транспорті, тому вона менше споживає палива, тому якось ще більш-менш адекватно. Як була ціна занадто висока, так вона і остається високою. Газ так трохи впав в ціні, а бензин на заправках як коштував, так і коштує. Зниження ніякого нема. Величезних черг на АЗС, як це було навесні та на початку літа, вже давно немає. Ми минулому році, у нас ціна зросла в 2 рази. Тобто на 30 гривень за літр. Не на гривню, не на 2, на 30 гривень. Тому коли ціни були високими, це ще, ну, велике питання насправді. У нас повністю в минулому році був побудований новий ринок. Росіяни зруйнували нам 100% постачання пального, наших джерел, які були до війни. Україна переорієнтувалася на постачання з Європи. Як пояснюють експерти, ми багато платимо за логістику, бо втратили морські шляхи та до половини об'єму веземо у бензовозах. Так звана воєнна надбавка, тобто переплата за поставки з Європи під час війни, сягає 8 гривень. А одна з причин нинішнього просідання ціни на пальне – подешевшання нафти за останні 1,5 місяця на світових біржах. Останні там 1,5 місяці ми бачили значне падіння цін на нафту на світових ринках. Коли Brent коштував 100 плюс, а потім став коштувати біля 80 доларів за барель. Власне, це зниження ціни на нафту привело до зниження ціни на бензин в Європейському Союзі. А ще ціни впали, бо січень та лютий – місяці, коли падає ділова активність. А у продавців на внутрішньому ринку запасів пального вистачає. Основним драйвером цього зниження стало дуже велике постачання пального у грудні та у січні. Тобто ринок буквально залитий повінця пальним, воно починає тиснути на ціни, кожен хоче скоріше продати. Якщо казати за січень, то ціни в деяких мережах знизились на 4 гривні. Якщо аналізувати закупівельні ціни, оптові ціни, то ми бачимо, що в принципі потенціал зниження ціни на заправних станціях, він вже майже вичерпаний. Ціни на АЗС будуть відносно стабільними до квітня, прогнозують аналітики. Та згодом на світових ринках очікують на подорожчання нафти. А це знову зміна розцінок на пальне. Ірина Ратушна, Сергій Клименко, 5 канал.